кювезі під лампою для фототерапії новонароджена дитина. За допомогою цієї лампи її лікують від жовтяниці. Це захворювання з'являється приблизно у 2/3 новонароджених, каже завідувачка відділу лікування новонароджених Наталія Бадюк. За її словами, лампа для фототерапії дозволяє швидко вилікувати малюків. Фототерапія в чому полягає? Йдуть певні хвилі, які розчиняють білірубін, який йде в шкірі. Він розчиняється і таким чином шкіра біліє. Цю лампу та столик із підігрівом та ще однією такою лампою закупили за кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ під час проєкту «Громада дружня до дітей». Також під час цієї програми Тернопільське управління сім'ї та захисту дітей закупило авто, розповіла начальниця управління Христина Білінська. За її словами, автомобілем працівники зможуть виїжджати, зокрема, на виклики, що стосуються насильства. Разом із патрульною поліцією ця машина, якщо будуть інші суб'єкти, так, які займаються протидією насильства домашнього, то за ознакою статі будуть виїжджати. Буває таке, що не всі поміщаються в машину, тому ця машина буде їхати як додатково спільно із патрульною поліцією, вона буде мати мобільні виїзди. Зокрема, також вона буде виявляти безпритульних дітей, буде виїжджати на виклик і загалом на потреби наших громад, що стосується дітей, тому що це теж важливо. Багато бували моменти, навіть в тому числі вилучення дітей і сімей. Наші спеціалісти їздили на інших транспортних засобах, які для цього не призначені. На вручення цього авто приїхала голова Львівського регіонального офісу ЮНІСЕФ Нінке Воппен. Ми дуже раді сьогодні приїхати. Ви наш великий важливий партнер в контексті ініціативи «Громада дружня для дітей та молоді». І ми дуже раді, що це партнерство сьогодні допомагає нам покращити і збільшити кількість соціальних послуг для дітей в Тернополі. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.